свободу. Гнув атаман степовий, із заглона вкруг степами, за землю й волю буде бій. Ходім, кочі, братове, з нами, допоки нас червона рать усіх за горло не схопила і не згребла всього добра. Бери, земляче, свої вила. Заюрбився Кривий Ріг, Дерний, Херсон, Олександрію, здійнявши куріву з доріг, свою несе повстанство мрію. Братите, вольне життя без звучика і комісарів, що селянину майбуття готують злиття комунарів. Гартує місць холодний як, загони степові єднає, веди, отамане, брояр, хай дасть набоїв, скільки має. І загреміло, загуло повстання по усіх усюдах, було всього тобі, було, ніколи степ цей не забуде, як незасіяні поля тілами вкрилися героїв і захлиналася земля. Цей час такий від сліз і крові, мов пси скаже.